Вперше на Смілянському вокзалі зустрічають паралімпійського чемпіона. Владислав Єпіфанов привіз до рідного міста золоту медаль з паралімпійських ігор у Парижі. Його вітали і дорослі, і юні спортсмени, які хочуть йти слідами свого кумира. Вітаємо, наша гордість. Спасибі за все, за витримку, за все від цієї громади, від міського голови. Спасибі вам за те, що ви до нас приїхали і ось такими нагородами підтримуєте нашу державу, нашу сім'ю. Спасибі за все. Владислав вразив світ своїм тріумфальним виступом у Парижі, встановивши рекорд часу 47,49 секунд, що став найкращим в історії паралімпіад на цій дистанції. По приїзду на рідну землю Владислав поділився своїми емоціями від зустрічі з близькими. Дуже приємно, дуже-дуже вражений, не очікував, дуже-дуже приємно. До речі, я хотів закупити футболку, я вже бачив, там у хлопців якогось є футболка з нашим гербом. У нас просто дуже символічна, дуже символічний герб у нас в Смілі. Перемога, якою пишається вся Україна, для влади була важливим випробуванням, а для смілян – натхненням. Про свої емоції після здобуття золотої медалі сам чемпіон розповів нашим журналістам. Я приємно здивований, що я зміг все-таки перемогти на цій дистанції, перемогти в першу чергу самого себе. Це дійсно мій дебют. Я взяв золото, я цим дуже-дуже сильно пишаюся. Хочу подякувати дуже нашим Збройним силам України, завдяки кому я зміг представляти нашу Україну на змаганнях і взяти це золото. Коли дивилися прямий ефір, ми чули, що ви казали, я не вірю. Тепер повірили? Вірю. Вірите тепер? Вже вірю, вже переспав з цією думкою, з цією медаллю, вже вірю. За кожною великою перемогою стоїть команда людей, які вірили у спортсмена з перших років. Для Владислава таким наставником став його перший тренер, який з самого початку розгледів його чемпіонський потенціал. Я його побачив на стадіоні, як він грав в футбол. От. Він займався у Ніни Трофімовни Дем'яненка. От. Я спитав її, як би, що... Домовилися, і він прийшов займатися. Навчив його байдарки сидіти, все. Потім вже появився інтерес з центру Дніпропетровська. Ну і так ми далі йшли. 5-6 років тому, як ми поставили цю ціль. Іти вперед і стати чемпіоном Європи, потім переможцем і чемпіоном світу. Ну, а далі вже повірили в себе, що ми можемо ще більше. І все. Отак потрошку так ішли. І ну, дійшли до того, що маємо. Я дуже пишаюсь і не знаю, коли ще буде така людина. Не знаю. Перемога Владислава Єпіфанова на паралімпійських іграх – це не тільки особистий тріумф спортсмена, а й символ віри, підтримки та наполегливої праці. Нехай цей золотий медальйон буде для всіх нас нагадуванням про те, що навіть найскладніші випробування можна подолати, якщо є віра в себе та підтримка рідних.